Добрий день. Мене звуть Приварникова Ірина Юліївна. Я доцент, кандидат економічних наук, доцент кафедри маркетингу та міжнародного менеджменту. І сьогодні з вами працюю у рамках проєкту «Європейський зелений курс як перспектива сталого розвитку». Модуль, який ми з вами будемо розглядати, це європейські практики соціальної відповідальності бізнесу. Сьогодні ми з вами розглянемо такі питання, як же ж пов'язані екологічні проблеми та соціальна відповідальність бізнесу. Екологічна проблема – це одна з глобальних проблем сучасності. Сьогодні світ охопила велика кількість екологічних проблем. Вони проявляються у різкому загостренні суперечності у відносинах між суспільством і природою, порушенні природних процесів через надмірну антропогенну дію. Сприяють цьому зростання енергоспоживання, спалювання різних видів палива, демографічні вибухи, конфлікти різні, техногенні катастрофи і інші події. І як результат ми в світі отримали низку екологічних проблем, таких як зміна клімату, забруднення повітря, проблеми водних ґрунтів, їх деградація, виснаження і інше. Світ охопила низка екологічних проблем, які збільшуються і призводять до невернених катастрофічних наслідків для людства. Наприклад, сміття покриває 2,5 території, що дорівнюють територіям України. Щорічно в світовий океан також скидується великий обсяг сміття, приблизно 9 мільярдів тонн. Через те, що людство активно господарює, скорочуються лісові площі. За останній час таке скорочення досягло приблизно 40%. Крім того, процвітають захворювання. Від нестачі кисню гинуть люди, і приблизно щорічно 600 тисяч осіб щороку вмирають від рака легенів. Хто за це відповідальний? Відповідальні усі. Усі, хто впливають на природу. Відповідальний бізнес, відповідальні окремі громадяни, громади, уряди. І компанії мають з одного боку відповідальність у різних аспектах: економічному, правовому, етичному, екологічному, філантропічному тощо. З іншого боку, компанії мають права. Вони можуть розпоряджатися ресурсами. Для того, щоб урівноважити права та відповідальність, у минулому столітті було складено суспільний договір, на основі якого компанії отримують права в обмін на відповідальність. І тому з'явилася така концепція соціально-екологічна відповідальність бізнесу. Фактично, це добровільний внесок бізнесу в поліпшення стану навколишнього середовища. Компанії, які діють соціально відповідально,
несуть витрати для проведення соціальних і екологозахисних заходів, які спрямовані на вирішення, у тому числі, екологічних проблем людства. Екологічна відповідальність стає основою сучасної діяльності компанії. Вона стає опцією обов'язковою, необхідною, а не бажаною. Таким чином, соціальна відповідальність, вона пов'язана з різними аспектами відповідальності бізнесу: економічною, екологічною, правовою, етичною і іншими. І таким чином, взаємодіючи у колі відповідальності, чинники відповідальності поєднуються. І ми можемо розглядати еколого-економічну відповідальність, етичну екологічну відповідальність, економічно-правову, екологічну правову відповідальність і інші її різновиди. Чому ж соціальна і екологічна відповідальність бізнесу важлива? Тому що увага споживачів, увага людства підвищується стосовно цього питання. До цього питання. Так, на слайді ви бачите, 87% споживачів за підсумками досліджень американців придбають товар тієї компанії, яка підтримує вирішення проблеми, яка їх турбує. Якщо турбує проблема екології, споживач буде придбавати товар, пов'язаний з екологією. 76% відмовляються купувати продукти компанії, яка діє всупереч переконанням покупців. Якщо компанія, наприклад, використовує неекологічні матеріали, які шкодять здоров'ю споживача, більшість не буде купувати цей товар. 63% американців сподіваються, що підприємства відіграватимуть провідну роль у тому, щоб рухати соціальні та екологічні зміни вперед, без державного регулювання. Таким чином, підприємства активізують рух у екологозахисному напрямку. І останнє. Саме більшість споживачів і громадян світу вважають, що екологічні проблеми мають вирішуватися завдяки бізнесу. Незважаючи на таке ставлення і прагнення отримати соціальну відповідальність від бізнес-компаній не всі готові її здійснювати. Це пов'язано з дорогими витратами, з великими витратами на екологічні заходи. І так, тільки частина компаній готова витрачатися на це. На цьому ми закінчуємо питання і переходимо до наступного відео.